Середа, 24 січня. Ви дивитеся «Заман». 9 ранку у Києві, 10 у Криму. В студії Софія Бляєва. Доброго ранку. У Ростові-на-Дону уперше слухатимуть справу про тероризм ялтинських фігурантів, яких підозрюють у причетності до забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір». Попереднє засідання суду має розпочатись за годину у Північно-Кавказькому окружному військовому суді. Слухання має бути закритим. Це вже друга спроба призначити перше слухання у цій справі. Минуле засідання призначили на 10 січня. Утім, тоді одного з 6 фігурантів цієї справи, Інвера Бекірова, не встигли вчасно етапувати до Ростова-на-Дону. Тому засідання перенесли. Сьогодні адвокати планують заявити низку клопотань, серед яких повернути розгляд справи до Криму. Рифата Алімова, Арсена Джапарова, Мірусейна Куку, Мусліма Алієва, Інвера Бекірова і Вадима Сирука звинувачують у тероризмі та причетності у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Усі 6 фігурантів справи, які майже 2 роки позбавлені волі, заперечують свою провину і відкидають усі звинувачення. Сьогодні на телеканалі АТР розпочинається цикл сюжетів, присвячений тому, як живуть родини незаконно обвинувачених у тероризмі. Перший матеріал у циклі присвячений близьким Мусліма Алієва. Його російське слідство звинувачує у причетності до забороненої в Росії терористичної організації. Чоловіка та батька його сім'я не бачила вже 2 роки. 16 лютого, день обшуку, тут і досі згадують, немов страшний сон. Діти досі не можуть оговтатись від пережитого 2 роки тому. Муслім Алієв очолював Алдуштинську місцеву мусульманську громаду, проводив колективні п'ятничні молитви та проповіді. Дружина каже, у чоловіка на першому місці завжди були інтереси людей. Это не из тех людей, которые просто отсиделся в стороне. Там, у меня сегодня выходной, там, например, я не буду ничего делать. Вплоть до того, что оставляли все семейные дела какие-то, бытовые. Мы же люди, все время что-то возникает. Вот видишь, как мы живем. Обязательно сделаем, но не сейчас. Вот сейчас меня люди ждут, и я им обещала, вот у них там тоже крыша течет, надо сделать. Я же, говорит, не могу разорваться. Кто-то же должен быть мудрее. Я говорю, конечно же, мы будем мудрее. Апеляційну скаргу Рустема Османова сьогодні слухатиме окупаційний Верховний суд Криму. Слухання має розпочатися у ці хвилини. На засіданні Османов планує оскаржити 10-тисячний штраф. Його присудив сплатити так званий Бахчисарайський суд 11 грудня. Тоді Рустема Османова визнали винним у адміністративній справі. Він начебто брав участь у несанкціонованому мітингу позаторік 13 квітня. Тоді кримські татари прийшли підтримати Сейдамета Мустафаєва, вдома у якого окупанти проводили обшук. Але згодом окупаційні силовики звинуватили Османова у тому, що він чинив перепони виїзду машин та проходу людей. Захист одразу після судового засідання заявив, що оскаржуватиме обвинувальний вирок і в апеляції, і в Європейському суді з прав людини. В то время, когда они стояли по краям обочины, в момент совершения оперативно-розыскных мероприятий у Мустафаева Сейдамета в апреле месяце проезжала машина, и она двигалась спокойно, пешеходы двигались спокойно. Хотя, конечно, в рапортах сотрудников полиции и свидетельских показаниях говорится о том, что машина не могла проехать, якобы. Кримський марафон на материковій Україні. Акція на підтримку штрафованих громадських діячів з окупованого Криму стартувала напередодні у Києві, Херсоні, Новій Каховці, Одесі та Львові. На вулиці вийшли волонтери, які збирають гроші і розповідають українцям про свавілля окупантів в Криму. В Одесі волонтери працювали до пізньої ночі. Один з них розповів, чому вирішив долучитися до кримського марафону. Нарушаются права законопослушных граждан. И мы не можем на это смотреть. Мы должны показать свою позицию. Мы должны выступить против этого. Что мы вот на сегодняшний день и делаем. И поэтому
присоединяемся к этому марафону. И хотелось бы, чтобы это имело общую огласку, чтобы это получило всемирный резонанс. Дженазе поховання Алі Алімова, відомого кримського хореографа, розпочнеться за годину. Відбудеться воно на Сімферопольському цвинтарі Абдал. Життя Алі Алімова обірвалось напередодні, на 91-му році. Він присвятив хореографії понад 70 років свого життя. Алі Алімов пережив депортацію, навчався в радянській столиці, понад 20 років жив у Одесі. Наприкінці 80-х повернувся на батьківщину до Криму. У 90-х він створив на півострові 2 танцювальних ансамблі, серед них славнозвісний «Учансо». За 70 років роботи видатний балетмейстер навчив кримсько-татарському народному танцю понад 2000 учнів. Я дуже люблю свою професію. Читаю багато літератури з казок та легенд. Я беру ідеї і створюю нові композиції. До мене ходять дуже багато дітей, бо я навчаю класиці. Аграва, Чубанова, Хайтарма, Євлухова. В нашій програмі все це обов'язкове. Припинити військову агресію проти України та гарантувати повагу прав людини та безпеку людей, що живуть на території анексованого Криму. Таку резолюцію напередодні ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. За документ проголосували 56 депутатів, 10 утрималися, проти не проголосував жоден. У документі асамблея закликає російську владу звільнити усіх українських заручників, які утримуються на території Росії та анексованому півострові, гарантувати повагу прав людини, що живуть в окупованому Криму. Окрім того, у документі асамблея закликає використати свій вплив на бойовиків на Донбасі, аби вони звільнили усіх затриманих. Та припинити фінансову та військову підтримку, надану незаконним збройним угрупованням на Донеччині і Луганщині. Були прийняті всі наші поправки, які стосуються вимоги негайного звільнення заручників, неприпустимості порушення їх прав. Також пройшла наша поправка з вимогою, що Російська Федерація має виконувати всі попередні резолюції, які стосуються Криму та Донбасу. День соборності без Криму. У Чернівецькій області СБУ відкрила кримінальне провадження щодо організаторів урочистостей з нагоди Дня соборності, під час яких на сцені була розміщена карта України без Криму. У місцевій районній адміністрації заперечують сепаратистський інцидент. Голова району Ярослав Бартош заявив, що це зображення України символічне, і він бачить на цій мапі Крим. А в СБУ повідомили, що розгледіли в цьому зображенні ознаки кримінального злочину, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Московський міськсуд сьогодні розгляне продовження терміну арешту для українського журналіста Романа Сущенко. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. 20 жовтня так зване російське правосуддя завершило слідство у справі Сущенка. Прокурори вважають, що у 10 томах вони довели факт шпигунства журналіста проти Росії на користь України. Власного кореспондента «Укрінформу» у Франції Романа Сущенко затримали позаторік, 30 вересня у Москві, куди він прибув з приватною поїздкою. За версією слідства, журналіст працював на управління розвідки українського Міноборони. За це Сущенку загрожує до 20 років ув'язнення. Марк Фейгін повідомив, що сьогодні на суді клопотатиме, аби Сущенко звільнили на домашній арешт. Какое вынесет решение суд? Ну, посмотрим. Думаю, скорее, что удовлетворит ходатайство следствия и откажет стороне защиты, поскольку это было не раз. Причины в этом сугубо политические. Дело Романа Сущенко политическое. И разрешится оно не в суде, а разрешится путем политических переговоров. У Росії вирішили збільшити кількість військовослужбовців і пришвидшити призов до армії. До Державної думи Російської Федерації внесли законопроект про скасування особистого вручення повісток призовникам. Тепер їх можуть надсилати поштою, а неявка до військкомату буде вважатися кримінальним злочином. Наразі це всі новини. Наступні випуски «За мене» пропустіть вже згодом. Залишайтеся з АТР.